великий шанувальник спорту та здорового способу життя. Я обожнюю всякі батли та челенджі, і кожен похід зал для мене це є якийсь виклик. І в певний момент я вирішив кинути для себе ще один виклик – це те, що спортсмени айтішниками не стають. Про те, що кожен може досягти лише в одному напрямку чогось. Скажу відверто, айті-сфера захоплює мене не менш, ніж хороший біт. Для себе я обирав напрямок фронтенду. Чому? Ну, все просто, я люблю просто, коли все красиво. Це як тіло, воно заворажує, коли видно кожен м'яс. Зараз я ще навчаюся, але однозначно можу сказати, що це моє. Мені подобається підхід тренера до навчання, те, що дають багато домашніх завдань і додаткової інформації. Подобається, що тренер завжди на зв'язку і можна в будь-який момент написати любе запитання і тобі дадуть відповідь 24/7. Я дійсно можу порадити скілап як професіоналів. Тому змінюйтесь, працюйте над собою та не бійтесь викликів.